Шинтер, Шинтер и Марковский розіграють. Знову ж повертається тим чином до Києва, до міста, де він свого часу виступав у футболі Київського Динамо. І Роман Санжар, Донецького Олімпіка, планом на наш екран. Сьогодні, я думаю, що встигли відзначити відсутність жодного номінального центру форварда у стартовому складі Олімпіка. То у питанні є. Перш за все, де зіграє Гушкоделя, де зіграє Дорошенко, де зіграє Максим Гриченко. По цим правилам футболістам. Давай. Питання. Шановні вболівальники, футбольного клубу «Олімпік», фінансово-промислова група «Альтон». Спонсором клубу «Агроекспорт та «Укрмет». Збігає через правий план. Змушує вибуватися. Дора, можеш, Дора? Так, лад, ближче. Треба так, Дора. Перегляд, не буду. Всередині лінії. Тому що Гушкоделя Вони обидва навіть запасні. Подивимося, чи то це експеримент для Івана Санжара. І насправді на вистрілі не буде жодного. Чи все ж таки хтось номінально розташовується вище з цих, хто не часто діє в цій позиції. Порошенко. Вибуває Семінів. Сказав, що він розташовується ліворуч в обороні, а Ігор Придута грає на позиції правої. В принципі, то ми знаємо цих футболістів і гравців, що вступають на протилежну. Також несподіванка. Василя Сачка. Придута проводить перший поєдинок у стартовому складі за чемпіонат російського. Зараз останній буде красновий, потім отримав травму, через яку довго відмовилося. Вернувся на поле, але що з вересня у стартовому складі. Стой! Літати повітря виграє, але скидає у вільну зону за спиною. Накладка дуже неприємна стається для гравця Олімпіка. Слава Охіду. Іса, розбігайся, Іса! Ну так, вже не зимово, але ж тут не мальчик, а весня. Семін поставив м'яч, тому що ти чутко буваєш, що рівки, але не бачу, боротьба на полігоні полігоні. Ближе, ближе, ближе! Слушай, в нього! Так? Шиндеров боротьбу в повітрі. Дуже багато боротьби на старті гри. Подбор!
боротьби в повітрі, боротьби силової. Жодна з команд що не мала тримати м'яч і провести кілька послідовних наступів на ворота суперника. Володя, Володя, лишки, чуть-чуть. Давай, давай, давай! Гора! Давай, давай, контроль, успокойся, пошли! Можна було пропустити, але це не реалізується. Гра почалася у нього впливом темпи. І лейтмотив цієї гри, перш за все, боротьба. Давай, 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 давай! Решта футболістів Олімпіка. Це розрізало Дорошенко. Дорошенко. Там, там, там! Ох, там, о! Шериф підбирає. Так очі мало. Дві футболістів обох команд. Раз, два, два. Два. Доронин. Але на білок відбирання знову залишається за дворами. Рижні мігла, так! Побуває, правда, дворами не вручу. Богуш, лопаний удар від воріт. Пашка! Звернувся, лопанувши фаул. Внимательно! Владислав Жердзин сьогодні навалив безпасних м'ят. Він забував у нинішньому розіграші Кубку України, Запорізького Металурга. Гора! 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 Есть борьба! Низкий стрімкий Турсунов. Також він не поспішає, але не йде. Тонкий епізод. Вошкодеря міг, здавалося, був обійкнутися. Албанець не пропустився подібно. Зіграв абсолютно чисто. Кронов виконує знову кидання за боковою. Стандарт для сьогоднішніх господарів поля. Всі фактично футболісти в білому, потягнулися до чужого штрафного. Ларчан.
Ниже, ниже, один! Возьмала! Боротьба? Витримує деяку паузу. Не підступалося до чужих воріт, до чужого штрафного майданчика, але і трагедії цього ніхто не рухає. Цей Сачко абсолютно спокійно спостерігає за гру. Заганяється! Фарби то, що він затримав не у себе. Ще один кутовий, Башкодеря подає. Дивно, хто не дістав. Давайте ще раз подивимося. Роботать подбор. Дятів. Повнімательний, не вибрати. Дятів вистрибував, але так і не зміг пробити. Ну а далі, звичайно, штримав в цьому епізоді. Моху. Міцно. Підняв його, міцно притиснув до себе і втиснув, що не таким чином бути чіпки з боротьби. Хороша цього. Давай, видавлюємо. Чаєр відіграє на Сінініна. Ти виконає гулячу передачу по параполі, знаходить Турсунова. Ближе! Шиндер. Веде боротьбу на лицевій лінії. Корбіта. Назар Турсунова. Давай, вжимаємо! Сі! Гора ближе, чуть, гора! Литовка скеровує ситуацію на користь своєї команди, зберігають м'яч. Ось вона передача. Ближе!
Наша атака полтавского ворота, контрнаступ, половина бандитских загроз. Рома видав Дравченко замість Тищенка, який з них втон. Рушкодиря, Шабінара, що не відновився від пошкодження, замінив Карло Дорошенко. Дедечко розіграє стандарт. Ворскла свій останній на сьогоднішній матч програла. Еще!
Пашмова! Вперед играю! Давай, пошли! Дуже обуру вокруг. Заміни. З 99-го номера 9 ходить у гру. Ще бачимо, що там від рівної ходовий залишає голос у порядку. Але там потрапив деякий нокдаун на рівному місці, після відскоку м'яча Пардути йому в обличчя. Можливо, деякий струс пережив Гошкодері, через що вирішив його і зняти з гри головний тренер команди. Мають відбутися деякі тактичні просування Панастина Олімпіка. Ситник має розташуватися на лінії атаки, а Мокат йде ліворуч у середину. Другова заміна у складі команди Олімпік. Замість Віталія Гошкодері, який грав під номером 99, на поле вийшов Олександр Ситник, номер 9. Так, просто зауважу, що у випадку нульової ситуації час на нас чекатиме екстра тайму і йому серія пенальті. Тож кожен гол може кардинально змінити ситуацію. Навіть один. Вовчик, з голоса, Володя. Подбирання. Удар. Удар треба уже підбирає Шериф. Ближе! Сидя! Контролируй, чтобы... Да,
и без фола. Боротьба в повітрі. Давай, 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 Саня, давай! Ж такий не знаю, на руку стоїть. Ну, штрафно забирає друг. Не надто дальні відрядження тут для Станіслава Богу. Не чини. Давай, повторець прямовує. Повітря багато м'яч сьогодні перебуває. Саме на другому поверсі. Качук. Качук приймає. Сиди, Саня, ближе, стань, гад! Сюди, сюди! Сюди, сюди! Сюди, сюди! Качук. Показує дав партнерам, аби вони підключалися, аби вони йшли вперед. Хороша скидка. Хорошому настрою болівальники Полтавського Ворску ще й з нічим вони. Не розбрату для вболівальників полтавської команди. Вилотовка виконує стандарт. Відразу на чужу половину поля спрямовує. Руку Олеся Бутика. Сихить на газоні. Стандарт буде для Олімпіка. Чесноков зіграв гру суперника. Борошенко опинився на газоні. Всі гравці в білому на чужій частині поля. Це дев'ята. Коли на гра відбувається, дуже розумні події на полі. Емоції. Давай туди! Завершений поєдинок. Також у неділю, 21:20, Рамір вилучив гол Олександр Денисов. Номер 1. Рівновага панує між цими командами. Давай, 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 Іса, не ходи, стримай маєш, Іса! У сьогоднішньому матчі. Далко розіграє стандарт, але він буде пошкоджений, здається, отримав.
пішов розминатися Олександр Ковпа. Зараз немає дефіциту з... Шиндер. Хороший розыгрыш. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Спонсор клубу «Агроекспортгруп» та «Ешермет». Власт! Стандарт для полтавців. Знову Армен Далко розіграє, але щось невдоволено показує. Можливо, невдоволено тим, що партнери попереду закриють. Чому усі? Там чимало гравців зеленим на чужі поля. По суті, немає хто віддавати у боротьбу із великою імовірністю втрат. Шериф по ногах отримує. Поджалі! Давай, Дімка. Невлучний, можна згадати прицільний удар Дороніна, можна згадати просто Турсу. Я особисто більше не можу пригадати. Давай, Мак! Шериф. Сіма, чи пробігайте, Сіма! Сімейний газон.
мяч, вылетая, ну, накладка, выставляя ногу синим, выставляя ногу дурони. Прямая нога, до речи, звук дурони. Прямая нога выставила, и пара щепы. Эпизод, игровый, мабуть, бронепроцесс, без карты. Мало зібралося вже на трибуні. І найцікавіше, що не на тій трибуні, яку ми зараз бачимо. Підлежна частина від комп'ютерної камери, де сонячно, гречно, дуже. Більшість людей на тій трибуні, де якраз ці камери, коментаторська позиція. Там, де затінок і доволі дрон подає. Дора, подгрібайте туди, Дора. Ну, подивіться, зробляє котовий. Так і є. Стандарти – це людина, що команди можуть покладатися. Дай, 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 вот здесь чуть прям максимально и вроде перед ним выскочит, пока. Yeah.
Поджали! Макс, можно? Ладно, перетела. Ладно, ближе к игроку. Он молодой выполнен, знаете, кто шоколан. Посадили в арт-позицию. Старт по мускулами. Шоколан сегодня и Кучин поможет. Далі сьогодні була участь Олександра Ситника, проте він вийшов на поле, не у старті, але на заміну ще у першому таймі. Групповка отримала пошкодження. Вистрибуючи, руковуючи для голову суперника, не чіпляє. В запасі серед воротарів Махарадзе. Він, до речі, стояв у рамці цієї команди усіх кількох матчів, окрім першої зустрічі проти Ворскому. Юрій Махарадзе на наших екранах, причому вам дивиться, він стоїть на нову тренінку за Алфа. Ну, я команду тренував один мінус, він не дивився. Забудь-то не було. Ворскла. В першому матчі програла Тернопільську Ніву. 5-1 на виїзді. Усунов, Качук. Гора! Гора! Потім була думка перемогла Нічі. Ближе! Гром. Цікавіше, що сьогодні це Копак. Заявці не лише на лаві. Матч проти Олімпіка. Полтаві він вийшов на заміну. Але там, знаєте, вийшлося розголіти. Рефі момент Олімпіка. Я взял. Ему вирнул рукою. Брэл! Гол! Гол!
Не показывай. Ну как, ну как он? Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансова промислова група «Альткомі». Спонсори клубу – «Ажо Олександр Груп» та «Унгер Свєта». Арбітер компенсував 4 хвилини основного часу першого тайму. Давай, Макс, давай! Ниже, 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 ниже! Давай, давай, Макс, бьем! Сытя, готов здесь, не спеши! Да, Володя! Тихо, тихо, Володя! Макс, Макс, бьем! Тихо, вперед! Прибавим! Володя, наши запасы! Росима! Загнали. Давай, туда лети, мыса! Вот, лезем! Ивановин, навище... Разбежаться, Лёх! Загрозы. Была концовочка и Солесин туда. Расточаю. Довершенности. Змих. Завершить атаку ударом. Напрошується. Ударів небагато. Дмитро Гришко виконує стандарт, перед тим показали Ситника. Дорис, куда лез? Дора, не хватает там, Дора. Вилітаємо від Чеснакова, наблюдаємо, дивіться, організуємо, то що включається в атаку, і ми вистрій відразу. Показуй! Проти капітана суперника Дмитра Гришка. Бери, давай. На цьому у нас і залишується перша половина зустрічі. 0-0 на табло стадіону імені Банікова. Це матч відбувається до чвертьфіналу Україна з футболу сезону 2014-2015. Рахунок 0-0. Москва, все на початку.